В інфекційному відділенні Збаразької центральної лікарні немає вільних ліжкомість, каже директор лікарні Григорій Чепіль. Сьогодні станом на 15-ту годину в лікарні перебувають 32 людини, з них 12 дітей, розповів директор Григорій Чепіль. Перші хворі поступили в нас 13-го числа, в неділю близько 17-18 години. Також потім друга партія, це хворі поступали партіями по 5-6 чоловік. Друга партія була в районі 4-5 години ранку з неділі на понеділок, тоді госпіталізували ще 7 чоловік. У хворих ознаки харчового отруєння, вони їли суші, розповіла завідувачка інфекційного відділення лікарні Лариса Нєма. Поступали з симптомами гострої кишкової інфекції, яка характеризувалася підвищенням температури, наявністю проносів і наявністю облювання, від вираженої загальної слабкості, вираженим інтоксикаційним синдромом. Більшість пацієнтів у стані середньої важкості, каже Лариса Нєма. Приміщення кафе у Збаражі зачинене, а телефон доставки не відповідає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. На своїй інстаграм-сторінці заклад опублікував вибачення та інформацію про те, що кафе призупиняє роботу. Ми будемо здійснювати перевірки всіх постачальників товару, йдеться на сторінці. У поліції підтвердили, що люди, які звернулися до лікарів із симптомами харчового отруєння, відвідували один заклад. Працівники Держпродспоживслужби відібрали взірці власне цих продуктів, аби зробити експертизу відповідно і встановити, від чого саме наступило отруєння. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.